Минув майже місяць від останнього масштабного удару росіянами по Одесі. В ніч на 14 червня ворог атакував місто 4 калібрами. Тоді ударна хвиля пошкодила житлові будинки, бізнес-центр та політехнічний університет. Людям, зокрема освітянам, обіцяли допомогти міжнародні організації та місцева влада. Матеріал Олександри Ченкової. Бачите, куди попала ракета? От висить, бачите, стовп? От в то місце попала ракета. Потрощені стіни, зруйновані перекриття та купи брухту – це наслідки ракетного удару по Одесі 14 червня. Окрім складу торговельної мережі, де загинуло 4 людей, найбільше постраждав цей бізнес-центр у Приморському районі міста та житлові будинки поблизу. В деяких квартирах досі немає вікон, але люди чекають. Ми всі настроїлися на те, щоб робити бігом ремонт, тому що це літо і благо, що тепло, нема дощу і треба бігом все засклити, щоб все було добре. Чи не найбільше постраждав музей цікавої науки? Тут пошкоджено 80% експозиції. Тут була експозиція, багато експонатів, ми їх демонтували. Тут була кімната оптичних ілюзій, трошечки далі там була музична кімната. Наразі більшість експонатів ремонтують та згодом перевезуть у нове приміщення, бо це не відновити. Поповнити експозицію музею запропонували їхні європейські колеги. Таким чином вдасться замінити те, що було втрачено через ракетний удар. Є експонати, які ми про них забуваємо, ми їх більше не відновимо, ведемо перемовини, знайти приміщення, де можна зараз перевести цю експозицію, влаштувати хоча б невеличку експозицію десь і потім вже довести цей музей до ладу, як він повинен бути. Ударна хвиля була настільки сильною, що постраждав і університет поблизу. У 4 корпусах Одеської політехніки вибило майже усі вікна. Частково двері, з'явились тріщини на стінах. Майже жодного вікна на фасаді не залишилося. І наші кафедральні аудиторії, які є візитівкою нашого університету, можна побачити давнішній герб університету, вони зараз непридатні для експлуатації, тому що вони відкриті і це дуже опасно. Частину приміщень тут вже законсервували, але про відновлення поки не йдеться. Освітяни зверталися до профільного міністерства та вже отримали перший транш. Утім, кажуть, це усього 15% від того, що потребує університет після ракетного удару. Наразі відновлюють лише покрівлю, бо є загроза подальшого руйнування. А ще допомагає бізнес та колишні студенти. Студенти минулих років випуску, які нам допомогли, вони придбали склопакети і будемо відновлювати наші вікна, а тоді треба буде робити ремонти. Засклити цей корпус власними силами планують до початку навчального року, аби близько 6000 студентів змогли навчатися очно. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факт, ICTV. Єдині новини.